Миємо машину за 1 євро. Розмочити какашки, змити. Щоб не поцарапати ляльку. Какашки розмочити. Так, ще так, що? Какашка, вона не хоче розмукати, вона там дуже стара. Ось так, брудаска наша. Будем митися. Отже, запихаєте ось тут монети і вибираєте, не знаю, синок. А я буду ось такі вибирати. Може. Ось такі цифри. Отже, цифра 1 означає шампунь. Далі це чистити щіткою. Потім 3 це сполоскувати. Сера. Тато, що таке сера? Сера. Це як покриття машини, як це, блиск, щось таке. І в самому кінці це є ополіскування. І та-дам! І все. Мам! Йойка, вона брудна. А ще тут треба підняти? Чи ти вікна не миєш? Весь тут павучок живе. А оце во? Та воно помиється. Воно ж не є приставши. Добре. Дітки, не ходіть по калюжі. Ноги будуть мокрі і нікуди не підемо, в який парк і боляш. Угу. Так, люблю дивитися, як хтось працює. Ой, кисю все. Так, оті листочки також забираємо. Забираємо. Чистота. Осінь закінчується, так. Діти, там не ходіть, там машини. Красота. Нігчем какашку, ну так ти при... Нігчем какашку, ні? Два тридцять, було хоч було три хвилини. Кузне? Ти думаєш, що ти скоро воно помиється? Мамі, ти тоже встань. Ополіскування. Вау! Я на полі! Тільки собі не поприщіпайте пальці. Thank you.
Пиши, por favor. Хоче знову гроші. Одним словом, чоловік каже, що раніше було 3 хвилини. Зараз зробили 2,5 хвилини. Поняли, що за хвилину люди встигають помити машину. Якось так. Все, машинка чиста, тепер будемо натирати вікна. Дивіться. Бруднющі вікна. Аля. Красота? Ну чим не красота? Молода, зсередини обов'язково, бо тут ще брудніше, ніж ззовні. Ось яка красотуля, чистюля. І всього за 1 євро, і плюс зусилля трошки мого чоловіка. Та-дам!